первый секретарь российского посольства Болотов Михаил Витальевич. На подобном антироссийском русофобском мероприятии мне крайне редко приходилось бывать. Вот. Я здесь услышал очень много нового. С одной стороны, уважаемый господин Полик говорит о том, что у российского руководства явно не хватает кадров. С другой стороны, мы видим 150 агентов Кремля в парламентах Украины, в парламентах Польши. Мне кажется, уважаемые господа историки, что ваши оценки несколько, извините, переходят в параноидальную плоскость. Но я хотел вопрос задать не этот. К моему великому сожалению, я услышал от господина Кульчицкого такую оценку, что причиной Волынской трагедии была, как это ни странно звучит, операция «Висла». А со стороны господина Поли я услышал, что Волынская трагедия произошла, ну, так понятно уже, ясно, в первую очередь исключительно по причине борьбы с тоталитарным сталинским режимом. Я вам хотел бы напомнить, уважаемый Александр, что в 43-м году советские войска воевали на Волге, а Волынь, она не на Волге. Вот. И вопрос, какой, собственно, вопрос? Уважаемые господа историки, не кажется ли вам, что достаточно уже задаваться вопросом и искать проблему в том, что москали съели наше сало? Неужели вы не видите, уважаемый Александр, что ваша деятельность направлена исключительно на разжигание межнационального конфликта именно с Российской Федерацией? То есть любая проблема, любая причина, любой вопрос у вас носит исключительно к российским. Дякую. Ну, ви знаєте, це стародавній пропагандистський метод, коли говорити те, чого не говорив опонент, а потім це заперечувати. Я в жодному разі не казав, що Волинська трагедія пов'язана якимсь чином з боротьбою з тоталітаризмом. Де ви це почули, я не знаю. Що стосується інших речей, які ви озвучили, параноїдальність, так? Я вважаю, що нинішня російська політика по відношенню до Заходу, вона так само в дуже багатьох речах є параноїдальна. Ну, це я вам так відверто скажу, як представнику посольства. Чому це відбувається? Тому що Росія, можливо, має на це право. Можливо, вона вважає, що проти неї справді якісь навколо заклади, змова і так далі. Тобто це право Росії. Але я вважаю зі свого боку, що після тих жертв, після 300 років імперської історії, польської і російської по відношенню до України, українське суспільство справді є слабке, справді є травмоване цим постімперською речами. І ви знаєте, в мене цей фокус не спрямований проти Росії. В мене він спрямований за інтереси України, всього-навсього. І якщо Росія, як тільки Росія почне поважати інтереси України, одразу у нас знайдеться маса інших причин. І маса інших проблем України. Ви знаєте, але чомусь для Росії достатньо важко говорити на рівних з Україною. От я впевнений, як тільки Росія зрозуміє, що інший партнер теж має свої інтереси, що він не просто якась маріонетка, якою крутить Захід, який США там щось наказав, а що вона об'єктивно стоїть на боці своїх власних інтересів і не хоче бути нічиєю маріонеткою, одразу наші відносини знов-таки покращаться так само, як вони мають шанс покращитись у відносинах з Польщею. Якщо ми будемо стояти на принципі засудження чорних речей, які були в історії України, які були в історії Росії. Якщо ви скажете, що чорне – це чорне, якщо ви скажете, що Сталін – це чорне, наприклад, в тому числі, до речі, для російського народу, я впевнений, що це буде величезна терапія наших відносин. От що я хотів сказати. Я не говорю, що ті люди, які робили злочини з української сторони, вони хороші. Але російська пропаганда послідовно скрізь говорить, що ті, хто робили злочини з російського боку чи з радянського, вони хороші. Ну як ми можемо говорити, які ми можемо спільні знайти тут спільну площу для порозуміння. Тому я впевнений, що починати кроки до такого порозуміння насамперед повинна більша держава. Але якщо вже більша держава не може, то Україна теж може почати ці перші кроки. Я впевнений, що нам потрібно оздоровлення, тому що у нас величезний кордон, тому що Україна зацікавлена в тому, щоб кожен сантиметр цього кордону використовувався на добро і на процвітання. Якщо ми будемо конфліктувати, нас обійдуть не тільки Китай, нас почнуть обходити Пакистан, Індія, Нігерія.
і вашу країну, і нашу країну. Ну, але тут, повірте, не все залежить тільки від України. У мене ніякого, ну, скажімо, закидів там забирати російську територію чи забирати в них якесь право на існування, у мене цього нема. Я впевнений, що з території України ніяка небезпека для Росії не повинна виходити. Якщо це антиросійська позиція, я не знаю, яка тоді проросійська позиція. Я не хочу дискутувати, але я вкрай здивований просто і хочу задати контрпитання. Як я міг спутати 47-й рік, 43-м роком, якщо 40 років займаюся цим періодом? Можливо, наші мови не настільки близькі, відповідно, ми маємо такі страшні втрати в перекладі, що ви наслідок сприйняли за причину. Я говорив о тому, що во время дискусії Роланських трагедій, зачем ви упоминаєте операцію Лісо, яка ставила А чому? Дійсно. Тому що відносини між Польщею з 18-го року і аж до 47-го року, тобто три десятиліття підряд, були дуже конфліктними між Польщею і Україною. І серед цих багатьох конфліктів вистачає дві вершини. Перша вершина – це Волинська трагедія чи Волинська різанина, і друга – це операція Вісла. І поляки цілком чесно роблять, так би мовити, наголос на операції Вісла, коли до неї підходить дата відповідна, ну, кругла дата. Вони конференції влаштовують, і публікацій у них дуже багато. А ми про Волинську трагедію дуже так обережно. Я признаюсь сам, в моїх підручниках з історії України я старався обходити цю Волинську трагедію. Я не міг її пояснити просто учням, тому що це треба дуже довго пояснювати. А ми не маємо права обходити, треба чесно визнати все це, треба визнати, що цей саме Клім Савур – це негідник. Шухевич – герой, правда, а Клім Савур – негідник. А ніхто ось з табору українських націоналістів, ніхто цього не хоче визнати. І взагалі є таке ще, ви знаєте, є дві ідеології – націоналістична і комуністична. Все інше у нас не ліберальне, консервативне, нічого нема. В українському парламенті дві ідеології. Комуністи вимагають повернути народу країну. Ні слова про репресії і так далі. Націоналісти вважають, все, що робила АУН, це святе, це дуже добре, це геройство. Справа в тім, що зараз абсолютно інша епоха порівняна з 20-ми, 30-ми роками 20-го століття. І так само, як в кінець-кінцем всі люди, які бажали захищати свою землю, вливалися в радянську армію, стали членами Компартії і так далі, так само з того боку на Західній Україні всі увійшли, може і не поділяючи крайніх таких суто шовіністичних уже поглядів на буття, стали співчуваючими організації українських націоналістів. Тому треба дуже зважено підходити до всього цього. Ви слушно зауважили, що в 43-му році радянські війська перебували ще на Волзі, але нагадаю, що крім радянських військ існували ще радянські партизани. І коли ми говоримо про польсько-український конфлікт, у нас спостерігається дуже цікава така залежність. Поява радянських партизан на певних теренах дуже швидко після цього спричиняє розгортання польсько-українського конфлікту, його переростання, власне, в криваву фазу. Я нагадаю, що на Волині це сталося найбільш яскраво в квітні 1943 року. Що сталося в квітні 43-го року перед тим? А перед тим нацисти своєю пропагандою поширили інформацію про віднайдення польських офіцерів в Катині, і в результаті чого розгорівся міжнародний скандал між польським міграційним урядом і радянським урядом, який призвів до зриву дипломатичних стосунків між Радянським Союзом і міграційним урядом польським в Лондоні. В результаті радянські партизани, які щойно тоді розгортали свою діяльність на території Волині і Полісся, куди вони проникали через Білорусь, опинилися
зупинилися перед перспективою, що їхнім ворогом будуть не тільки українські повстанці, які вже на той момент теж розгорнули свою діяльність, але й польські підпільники. І от, власне, початок польсько-українського конфлікту відіграв дуже позитивну роль, відволік польських повстанців від можливого протистояння з радянськими партизанами, більш того, змусив їх піти на союз із радянськими партизанами. Так як сили польських підпільників були значно меншими, ніж сили УПА, польське населення часто зверталося до радянських партизан з проханням захистити їх від нападів українських повстанців. Відповідно, польські села перетворилися в опорні бази для радянських партизан. З одного боку, це давало їм можливість захиститися часом від українських атак. З іншого боку, маємо безліч цікавих документів, які розповідають про те, як радянські партизани несподівано перед атаками українських повстанців залишали ці села, залишали їх буквально на поталу українським повстанцям. Отже, роль радянського чинника в розгортанні цього польсько-українського конфлікту була дуже і дуже значною. І, до речі, про ці операції згодом вже після війни депортації 44 по 46 рік операції «Вісла» теж не обійшлося без визначальної ролі Кремля. До прикладу, коли ми говоримо про переселення 44-46 року, воно, принаймні, спочатку задумувалося як добровільне переселення. І, власне, з ініціативи Радянського Союзу в 1945 році, точніше в вересні 45-го року, польська держава, польський комуністичний уряд вирішив застосувати польські війська для того, аби викидати українців, вже насильницьки викидати українців з теренів тодішньої Східної Польщі. В 1947 році акція «Вісла» відбулася теж з ініціативи Кремля, про що ми маємо досить цікаві документи, які говорять, що власне ідею цієї акції було підкинуто із Москви. Через це не варто просто нехтувати цим третім чинником в цій війні, тим паче, що ми повинні розуміти, що власне цей третій чинник, в даному випадку мова йде про комуністичний Радянський Союз, і був єдиним чинником, який виграв в цій війні. До речі, третій чинник був не тільки радянський, але й німецький. Треба сказати, що, наприклад, на Волині польські Німеччина об'єктивно була зацікавлена в ослабленні польського і українського народів на той час. І більшість поліцаїв, які були на Волині, вони були представниками польської етнічної громади. При тому, що поляки там становили близько 15%. Тобто польські поліційні загони, вони були формально створювалися, німці давали їм зброю, але вони мали подвійну лояльність. З одного боку, якусь формальну лояльність до німців, а з іншого боку, дуже серйозну лояльність до своїх польських командирів і як майбутнє відродження Великої Польщі. Тому я впевнений, що німецькі архіви, якби вони були прочитані, вони були всі конфісковані, грубо кажучи, переважно або радянськими, переважно або іншими, або Вашингтоні. І радянські, і німецькі архіви, це було б дуже важливо для нас. Це те, що має бути прочитано, і чомусь воно досі не прочитано.